Я представляю Торгово-промислову палату України, яка є найбільшою і найстарішою бізнес-асоціацією. Ми існуємо вже 46-й рік, з 1972 року, і об'єднуємо український бізнес. Тому ми перші були в числі тих, хто підтримав закон 7206 «Купуй українське, плати українцям». І рахуємо, що це повинно бути конкретною справою кожного українця. Чому? Тому що ми живемо в великому глобальному світі. Ми конкуруємо із великими національними економіками. І якщо ми не підтримуємо сьогодні нашого товаровиробника, то завтра на його місце прийде інший. Європейський, американський, китайський, японський. Але при цьому треба розуміти, що якщо прийде інший виробник, то ми будемо інвестувати не в нашу економіку. Ми будемо інвестувати не в майбутнє наших дітей. Ми будемо не інвестувати не в нашу екологію, не в наше майбутнє. Тому і я, як перший віце-президент Торгово-промислової палати, і як громадянин України, закликаю: купуй українське, плати українцям, підтримай цей законопроект.